я думаю, президент, як і будь-яка людина, має право відпочивати. Те, що він полетів звичайним рейсом, це взагалі чудово. Те, що він в рамках того, що він відпочиває, ще дозволив перервати свій відпочинок зі сім'єю і поговорити про справи України, інвестиційні справи, це також йому в плюс. Що ще можна додати? Чому? Тут важливі аспекти. В рамках відпочинку був офіційний візит, чи в рамках офіційного візиту стався відпочинок? Люди просто хочуть розуміння. Розумієте? Якщо після Нового року була кошти. Інформація про те, що президент поїхав в Карпати з сім'єю відпочивати. Всі спокійно собі також відпочивали, хто відпочивав, хто працював, слідкували за цією інформацією. Тут раптом з'являється фотографія, яку публікують в соцмережах, де президент сидить, видно, в антуражі відпочинкової зони в Омані. І тоді всіх виникає питання, він де? Що він робить в Омані? Вже після того з'являється інформація про те, що це офіційний візит, куди він полетів за власний кошт. Що тут, це? От питання ж в іншому. Насправді відпочивати так президент має право. Абсолютно. Можливо, хтось так. З наших гостей але має відповіді. Але пам'ятаєте ця риторика передвиборча, що Зеленський буде іншим політиком. І ми якраз от десь, можливо, і чекали від нього певної іншості. Ну, так він вже робить інші речі. Дивіться, полетів за власні кошти, не тратив бюджетні кошти. Плюс. Зустрівся в Омані. Плюс. В чому проблема? Юрій, є морально-етична сторона цієї яка? Історії. А вона хоча б така, що коли президент Порошенко їздив відпочивати на Мальдіви, Володимир Зеленський тоді це критикував. Він критикував це. І казав, що це недобре в воюючій країні, коли президент кудись їде відпочивати. Була така заява його ще тоді кандидату. Будь ласка. Там була трошки інакша інформація. Там була інформація про бюджет цього відпочинку. А той бюджет був просто шалений і просто жахливий. І це навіть не хочеться обговорювати. Давайте, гості. Мельничук, Ходів Веденяк, пан Юрій Журавель. Хочемо. Давайте будемо називати речі своїми іменами. Зловили на гарячому. Не збирався. На чому гарячому? Фотографії. Якби він говорив. Що там сталося? Якби він був чесний. Сказав би, я з сім'єю їду відпочивати на море. Нема проблем. Чекайте, а кому повинен був повідомити президент суспільству. Про те, що він їде? Суспільству. Він говорив про відкритість, критикував Порошенка. Він просто... Ви суспільство, увазі, не перебивайте мене, у вас була можливість говорити. Він критикував Порошенка, що Порошенко таємно їздив на Мальдіви. Сам таємно поїхав в Оман. Відповідно, таким потім вирішили догнати ситуацію рейсом, і зустрілися з представником Оману. До речі, рейсом. А вас тактика така переговорювати мене? Вам коли давали слово, ви мовчали. Коли я говорю, ви одночасно зі мною говорите. Ви постійно думаєте. Навчіться, будь ласка, культури. Може вас в Дрогобич відправити, чи в Трускавець. Вас вашої культури. Я ви почув вас не довчили. Колеги минулої програми просто завалила культурою суцільно. Може вас такими навчити. Словами. Я комуністична вчителька навчить? Вчителька російської мови, яка агітувала іноземців вивчати російську мову? Теми повертатися. Боже мій, я не знаю, я отак думаю, чим більше ви виступаєте, тим більше падає рейтинг Зеленського, і це прекрасно. Дайте йому чим побільше слова, хай людина перебиває, показує свої істинні обличчя, милується з собою, який він прекрасний оратор, і рейтинг Зеленського буде, в принципі, на тому місці, на якому він і мав бути. Можна мені продовжити? Дозволяю. Шайманія величі, комплекс Наполеона. А чому просите в мене дозвіл? Я не розумію. До теми. Просто не говоріть і все. Як мені реагувати насправді на оцю істерику, яку я чую? Я говорю про ситуацію, ви істерили, яка як зараз я вас випадково рукою торкнувся, пробачте. Ви істерили тут збоку біля мене, як не знаю. Таке враження, що вас отравив. Вибачте, але ми, здається, ми зараз ведемо наших глядачів в оману нашими суперечками. Ну так я спрошу, говорю, не треба відволікатися від теми. В Омані. Або, не треба говорити того, Мельничук, чого немає. Тому що це не існує насправді. Так ми хочемо розібратися. Боже, дивіться, якщо істерика зупинилась, я тоді продовжу. В чому проблема? Та проблема в тому, про що я і говорив. Ситуація наступна. Зловили на гарячому. Він не планував це опублічувати, як виявляється. Якби планував, то було б відповідно анонсовано. Станом на зараз його дуже часто почали порівнювати з... паном Порошенко, який так само їздив на Мальдіви. Вдогонку вирішили зробити, відповідно, ще й нібито робочий візит. Можливо, був, можливо, не був. Ситуація в іншому. Проблема в тому, що, по суті,
стара політика, яка критикувалася Зеленським, вона має зараз, по суті, то саме обличчя. От. А можете сказати, Роман, чим саме ви порівняли цю політику президента? Можете порівняти конкретні два факти? Як ви порівнюєте поїздку на Мальдіви за скільки? Хто може сказати бюджет? 250 тисяч доларів відпочинок кожного? А це безкоштовний був, так? Безкоштовно, свої, просто як в шацьк поїхати. Порошенко теж свої кошти. Немає жодних проблем. А Порошенко їздив за чиї, не за свої? Я не хочу бути захисником правильно. Порошенка. Зароблені на фабриках. Де? Пане Юрію, ну зараз не будемо. Обидвоє мали кошти на ці поїздки. Казали, що багаті люди всі можуть собі дозволити.